Президенти Росії та Туреччини провели спільну зустріч. Так, президент Росії Владимир Путін після переговорів із главою Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом заявив, що Москва не готова одразу повертатися до Чорноморської зернової ініціативи, яку зірвала в липні. Для повернення Росії до зернової угоди Путін вимагає виконання поставлених раніше вимог. Йшла річ і о прекращенні з 18 июля так званої Чорноморської ініціативи по вивозу зерна із українських портів. Господин президент уделил этому значительное внимание. Как уже не раз говорил, нас просто вынудили принять это решение, я имею в виду Россию вынудили, так как западные страны блокировали и продолжают блокировать выполнение зерновой сделки в части обеспечения доступа российских сельхозпроизводителей на мировые рынки. Путін зазначив, що чекає зняття частини санкцій стосовно постачання російського зерна і добрив на європейські ринки. Хоча перед початком зустрічі з Ердоганом у Сочі Путін заявляв, що відкритий до обговорення відновлення участі Росії у зерновій угоді. Крім того, говорили на зустрічі про війну в Україні. Так, Ердоган на брифінгу заявив про бажання Анкари бути посередником у врегулюванні конфлікту між Україною та Росією. Нет победителя войны, нет побежденного мира. Барышын кайбедени olmaz. Bu ilkesel yaklaşımımızı aynen muhafaza ediyoruz. Taraflar arasında doğrudan müzakerelere evvelce ev sahipliği yaptık. Bu konuda üzerimize düşeni her zaman olduğu gibi yine yapmaya hazırız. А ще Росія пообіцяла й далі підтримувати тісні зв'язки з Туреччиною. Так, Володимир Путін пообіцяв і далі забезпечувати Туреччину газом. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.